малий відсоток укладених договорів, власне, з населенням, особливо в селах, і, відповідно, люди мало уклали договорів, там є і по 20%, і по 30% укладених договорів, і тих, що платять, а 70-80% не платять. Машині треба їхати, сміття треба вивозити, сміття продукується, і витрати ми несемо. Ми ці витрати покриваємо за рахунок нашого бюджету, але громадяни мають усвідомити, що вивіз сміття – це така ж сама послуга, як електроенергія, як газ, вода, як телефон, як інтернет і так далі. Якщо за ті послуги вони платять, їм надаються так само і сміттям. Для того, аби ми могли вивозити сміття, за цю послугу треба оплачувати. І 20-30% договорів по селах, ну це катастрофа для комунгоспу. Вони фізично не можуть це зробити. Тому закликаю всіх і старост попрацювати також з людьми, щоб люди оплачували цю послугу. Тоді буде і ресурсів більше. І, можливо, навіть комунгос зможе за власні кошти, якраз залучені з оплати за вивезення ТПВ, вже оновлювати ті сміттєві баки. І не чекати, коли це зробимо ми за бюджет. Тому закликаю всіх укладати договори і оплачувати за сміття. Однозначно, таким чином покращиться не тільки там стан комунгоспу, можливість придбання якоїсь техніки, але й будуть набагато якісніші послуги для наших громадян.